На автомобільних дорогах Буковини збільшили кількість ділянок, на яких вимірюватимуть швидкість. З приладами TruCam правоохоронці фіксуватимуть рух на аварійно небезпечних ділянках автодоріг та в місцях концентрації ДТП, скоєних з причин перевищення швидкості. Мова йде про наступні напрямки. Чернівці, вулиці Героїв Майдану, Галицький шлях та Південно Кільцева, М-19 Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече, Н-03 Житомир, Чернівці, Н-10 Стрий, Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига.